Та-дам. Ми в ефірі. Так, ми у ефірі, добре. Добре. Вітайся. Так, до речі, Орегана, у тебе вельми пригожая коточка. Я побачила, яка яна трохколерна, вельми пригожая. О, до речі, вітаю, молоточок. Так. Ну що, як нас чувати? Як завсюди? Як нас чувати? Скажіть хто-небудь. Ну, чи напишіть. Шкода, що у нас затримка. Ні. Ну, в сенсі шкода. Так, ну, А нам не треба затримка у Гоглі. А як по-іншому? Без затримки. А гульні нема, тому що гульня у мене поки що не в фокусі. Чик. Тепер у фокусі. Ну що, у нас все добре? Нека, ти бачиш коменти. Так, я бачу коменти. Вибачте. Коменти. Ей! Оу. Вибач. Добре, мені буде дренно чувати неку, надто гучна гульня. Хоча давайте... Давайте я зайду. Где? Саунд. Ось так. Чи не так? Ось так. Ось так, окей. Пишем окей? Окей. И протягнем. Блин, придется на ноу заходить. Некочка, заходь давай. Угу. Бо я тут стормозил. Я не вельми разумный. Зараз кидай. Кидаю. Yes. Окей, ось. Оу. Давай я ще раз. О, богемочка пришла. Так. Мы у гэтым стриме будем просто биться. Мы посваримся? Ты подключися спочатку. Да я не могу. Я ще один кидай. Thanks. Гудненько. Да что ж такое? Выходим. Куди? Выходь з гульні. Ладно. Почнем ще раз. Окей. З коннектом тут у нас, як завсёды. Ага. Так что можешь поки что рассказать, як у тебе день пройшов. Ды ніяк. День у адвал. День у адвал? Але, я сьогодні зробила новий антистрес. Раша. Ха! Капец.
Так, зробила новий. Ти там вийшла? Так, Ага. Лови. ловлю. Біпет. Это мы у стороночку. Continue. И Давайте, One, two, дороженьки, three. ножки заводи сисихи. 1, 2, На, 3. на, А, на. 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 Ну, Да я зараз уже заходжу, ну. ну. Ты что ж такое? Європа. Европа, так. Ні, гэта не. Давай інвайт. Уй! Вибач. Взяла и забилась за инвайту. Такая, потім я така зомбі. Глядите, кто у нас тут! Я не кадре. Котик Юлька. Классный котик. Бэм. Так, поехали на... Так, тренинг Не-а. Сиса? Это... Не. Кала Возьми. Про. Не. Не-не-не. Ось. Сновый пик. Поехали на Snowy Peak. Ти бачиш кота Юльку? Нек, М-м. в чатику. Не треба мишки на його водить. Просто читай. Все обновляется? Котик. Ну, затримка невеликая. Классно. Классно. Нека бачить чатик. Я бачу його хутчэй. Але яна бачыць так, як бачыць яго юп-тюп. Ну што ж. Што гэта? Просто Божа, тут ногі. Эй, Так, ты на тую, а я на ту. куди на тую? Дівка, що ти робиш? Ти там спінішніш? А я? А ты не. Эу! Не пинайся. А я монетку прогавала. Иди пихать. Это ты иди пихать. Я ведаю, як это пропихать. Ты ведаешь, як пихать? Ну иди пихай. Не туди. Вось, о. Ну куди ти? Ну о. А куди я? Ой, дякую за нову монетку. Чому ти мене... Ей. Куди? Ну? Що ти робиш? Треба віровкою. Ти з одної сторони, а я Ну, з другої. З одного боку, з другого. Ну, Давай. тягнем, ну. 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 Мені почекай. Бурбалка Ніка. Да куди ти? А я ведаю, як це пройти. А я не... Эй! Не так. Буб, буб. Одолей. Ты лезешь. Один стоит, другий лезе. Ось ти. Все, поехали. Ну, ты лезешь. Это у двоих. Ну, куди ти? Это у двоих треба робити. Давай, лезь, лезь, лезь. Потім я розкачуюся і... Шап, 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 шап.
Чап-чап давай. Ну. Боже, челлендж. Here we go. Уверх. Ну? Тобі написано на екрані, що робити. О! Давай, давай, давай. Куди? Ой, куди? Чорт, я випадково, я випадково, я випадково. Так, давай, спока. Так, я лезу. Ти лезеш? Так я. А я що роблю? Падай. Давай, падай, падай. Качайся. Их. Лезь. Правой мышкой. Шик. Куди чатик? Наверх. Чатик пішов наверх, так? Куди? Куди? А туди сходить. А что там? Там нема ничего. Грибы бери. Мор- Запейте меня. Мороженые грибы. Ты ж не любишь грибы. Вось бери. Так я ненавижу. Едем, не? Пошли, Жона. А? Иди кнопочку натисни. Ой. Поехали. Куди? Я боюсь вышини, ну. А! Чому ми не можемо просто спокійно померти? Давай. Поспеешь еще. Куди ти? Да куди? Куди? Греб. А як гребать? Я загребав. На холери на мені. Не туди! Ну куди монетку? Назад. Назад. Да чого мені? Назад. Нарешті. Шняк. А. Погнали. Мы пропустили одну монетку там. Ай. Холера на є. Поехали. Дайте мне одну монетку. Поехали, тобі кажу. Дайте мне мою монетку. Поехали, тобі кажу. Отдай мне мою монетку. Ну якую монетку, ну? Ось я. Это моя. Давайте не мяне. Все, я веселька. Потому что ты вещуля, мы все ведаем. Гребай. Эй, чего ты знаутки еще так? Потому что усё мне. А-ха-ха. Эй! Монетка! Монетка! Ага! Туды. Тишей. Сюда, это знаутки твои самые. Давай, тягни, Это- тягни, тягни. Бачишь? Давай сама. Сама давай. Давай. Ну на что ты отшипелася? Все, я тебя везу. Я тебя везу. Тут усіх в'язуть. На что ты отшипелася? И зараз я такая отшеплюсь, а ты такие. Давай. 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 Ну, отшапися.
Правой выше. мышкой. Шмяк. Шапляйся. А куда? Левый, правый. Шмяк. Тримайся. Ну, Я переплутала. Я ноги. переплутала. Я ведаю. Так, я переплутала ноги. Давай, тягни меня. Тягни! Отшапися. Пробачте. Альбо доезжай, альбо отшапляйся. Давай. Ну? Другую ногу! Ну! Все, тримаюся. Ну? И... Давай, давай. Вышей, вышей. Куда? Ну всё. Ой, все, мы померли. Всё, давай, тягни меня. Поехали. Давай. Я як звалюха. Тримайся. Тримайся, тобі кажу. І давай серйозні, ну. Тримайся. Уверх едь. А куда? Ну вот что ты оторвалась. Уверх треба було. Нормально прошли. О. Две ноги постав. Давай. Бэм. Вот он ручка. Ну, вверх. Рели. Я держу. Я держу. Я держу тебя. Я держу тебя. Держу тебя. А я померла. Куда ты померла? Давай заскокуй Я уже. померла. Так, прикидываться мертвой — это самый простой способ. Не, давай, старайся. О, Ай, меня ударили. налево. Зачепись. Налево. Куди налево? Налево. Ти йди ось туди. Больш туди. О, І... вернись назад налево. Ну. Теперь я зайду выше и давай. Оп, оп, ну. Давай, давай. Та ти заскочиш ти мені? Ні. Ну куди? Тобі треба пасти прантки, так... Я не перейду тут. Чи перейду? Я перейду тут? Пробач. Пробач, девка. Я помилився. Я знав, такий чатик випадково забрала. Ага, не пихайся. Дай мені проход. А де чатик? Вон він. Где мой чатик? Что? Где мой чатик? Вон твой чатик. Ну, забирай. Забери. Все монетки мои. Давай. Куди? Наверх. Сюди.
А на версии вон погляди что. Ну, хотя мы у минулый раз там ходили, теперь треба Ну, пошли тут поглядим, что там. покатиться. Ну, куди ти? Боже, это симулятор життя. Куди Дитё ти? тягне тебе. Гэтую ось треба туди, каб розбурила. Ну, Что разбурило? ось гэтую штуку. И куди? Туди, пранки. Да крутить треба чи що? Ну, Ну, ось так. катить треба. З двох сторон. С двух Раз. боков. Тягни. І тебе передавили. Поїхали. Ей, куди? Ориганочка, а я не ведаю, що смайлики ГТ роблять. Е, О, куди? Дівка, Ось, давай. не туди. А куди я? Я не сачу, куди я їду. Давай, да. А куди я? Давай. Ти з одної сторони, а я з другої. Тата, ты праз вось гэтае вось перамежак і ідзеш да іншай, і мы разам цягнем. Да іншую! Не, вось тут. Да інший. Вось, да вось так, вось там! Ну, давай. Не так, ну! Тягни. Все, стой. Стой там. Так, стой там. Стой там и тягни. Тягни! Ты надо крепко А куди мені ще тягнути? Ты тягнешь у свой бок, я у свой. Вось, а ти з другої сторони. С другого. Ну, Сок. боку. Становись. Да. Куди? Ну, На тобі. на тобі. Ось на тобі. На тобі. Тяжко бути роботом. А! Ти тримайся, блін. Ти монетки забрав. Мені Забирай. вкачує на гэтым усім. Ну, боя. Поехали. Куди поїхали? Ну, бегал. Ну куди? Меня зараз закачає. Куди вона? Стой! Ось Ну. туди. Дякую за качалку. Куди нам їхати? А! Ну все, я зараз. Розлуюся. Давай. Стань на місце, гей! Давай. Ну, нарешті. І... Стой! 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 Да стой,
Боже, ну стой, ну. Ладно. Худшай! Інакше мене зашчемять. Давай! Ходи! Стой! Куди я? Давай, давай, вилежи мене. Коли ласка, ну дякую. Куди ти? І уй. И ты в уголе казал, что мы один одного забиваем. И тем больше. Вытягни спочатку меня, а потом я покажу, куда идти. Ну, хоть Я не могу шин, тебя вытягнуть. давай. Ну, давай. Сама А зараз чіпляйся. туди, тому що там нечто було. Ей, чорт. Туди. Не туди вон кнопка. Туди. Там Ми нечто оттуль- було. Ми туль прийшли. А там мы там нечто пропустили. А, ладно. Ехали. Поехали. Чекай. І гэта не кнопка. А треба кружиться. Падай. Чекай. Я не в ефірі. Куди падать? Сюди. Туди? Угу. А зараз збираємо монети. Діни. Куди? Ну! Ну! Знайдемося спочатку. А куди? Ну. А! О! Не. Ей, куди? Куди? Куди ти сказала? Нема Куди там монеток. ми? Ось, ну. Іди, обдимай. Ти з одної, а я з другої. Обдимуй. А! Ай, меня ударили по спинце. Блін. Чіпляйся. Ну, пашка. Я. Боже. Ось так. Давай. О, все. Так, ты контролюешь. Это штукенцы. Так. Стоп, спочатку ти залізаєш сюди, а потім я це підіймаю. Я залізаю. Так. Добре. Я заліз.
Давай, подай. Есть. Водолеек. Давай. Ай, Подымай. Ну! да ну. Так отшепляйся. Наверх. Наверх. Ну. Оп. Оп. Спин? Боже, я не умею. Ну, ось і добре. Ось і добре, що ти не вмієш. Давай далі. Тягни. Тягни меня. Ой, потягнула. Тягни мене. Теперь ты. Залазь. Я не могу. Я не могу. Я не могу. Залазь, альбо хто залазить? Я. Ты уже залазил. Значит, моя черга. Залазь. Давай. Тримайся. Давай, да. І ось у ту сторону. У ту, я не у гету, я у іншою. Та так. А як у іншу? Розкачайся і у іншу сторону. У інший бок. Ну так. Давай, і розкачуйся. І... Куди? Ну, Слухай, ти. Ми там уже були. Супокойся. І Я зараз вже- розкачуйся і ось на ту клітку. Ти мене послухаєш? Ну давай. Я натискаю ті правую мышку, ті левую, и он все равно гойдается в один и той же бок. Я тут нічого не можу зробити. Ось! О, трошки ближе подойду. Не, Тримайся! не, Що, я ще раз. тримайся. Йость. А зараз А. просто йди на ту сторону і мене тягни. Я зрозумів. Ён гойдається у той бок, де курсор. Ну. Тепер зрозумів. Тепер зрозумів, я не вельми розумний. Зрозуміло. Ось тут. А, ну тягни. Твоя Давай, черга. я... Ти. А, ну что? Ай, ну я нос разваливается. Так. Так, И тре- ладно, ты... Не, я раскачиваюсь. Все, давай. Залазь. Куда? Я заграз. Так, у ту сторону. Так. І я гойдаюся. Я. Гойдайся. Тільки тримайся. Гойдайся, тримайся. Чик. Худшей! Хутка. Чик, хутка. Чик, хутка. Давай. І тягни мене. Йость. Это называется командная праца. Это называется ясть. Все. Нека, ты хочешь мне троптерапинок? Не-а. Коли ласка. Поехали. На-на-на-на. Бэп. Ой, Я зрозумела лучшим прикол. І... подымется, чекай. Годь. Давай, хутка. Хутка. Давай. Есть. Есть. Success! Ну, я Всё. тебе. Давай, перепиночек. Не-а. Не ходи, коли ласка. Альтя. Не-а.
Ніяких перепинків. Ти дякуй ще. Так і здякуюся. А ти Що? що думав? Чекай, 3 хвилини. Не-а. Зараз прийду. Ага. Ей!
Ну, что ты, Нека, хотела сказать? Давай говори. Карицей, Вожик, ти видатно огучив Джека Фроста, а ще видатно огучив Вадима. Кого? Вадима, А хто гэта? у Елементалі. Ну, а што гэта за... Ну ти ж так само огучував, алло. Я? Ну, ти тату огучував. Я тату? Ти огучував пожара. Які пажар? Гэта тата, гэта... В уголі. Каго? В уголі. В уголі? А што за мульт? Елементаль. Ну, правда? Угу. Ніколі б не падумаў. Ну давай, вытягивай меня уже. Нека, хто гэта мульт перакладаў? Ты ведаеш? Ты. Блін. Паліва. А, ну потому что ты сам мне казал. Ну давай, вытягивай меня уже. Лепус така. Лепус агучваў таксама. Буркагай. І, дарэчы, у Лепуса гэта была яго першая роля. У Лепуса было там дэбют. Так еще одно зробим. Ну там, где повучиться новому. Ой. Мы запалили! Запалили! Ха-ха! Запалили! Боже. Так, давай. Что давать? Давай. Далей? Так, вось... нет, там, где ледяны и вучоба. Так вот, ледяны мы пройшли. Гэта Ну наступны там, где узров- ледяны и наступные, там, где А. Дык гэта наступны. Ну, так я хочу... Гэта новы. Ну так, ну новое. Я хочу Ну. старые и после того, что мы пришли, после, там, где А. Давай далей пойдзем. Ну не, я хочу вучебку. Давай далей. Вучебку. Ай, давай далей. Вучебу. Якую вучобу? Давай далей. Ну гэта ж новы ўзровень, ну, Нек. Ага, ну и... Ну і тут нешта цікавае. Некі Вуді. Добра, што не Руді. Ідзем за Вуді. Ой. Ой. Спочатку на Нам кнопку. треба нарезати дерева. Пилуй, пилуй. А я ідеальна Пилуй, пилуй давай. Напиловались, а там проход открылся. Пошли. Да и не, я буду пилить. Я пилить буду.
Ну, пілуй, Всё. пілуй. До речі, у Вожика вийшла файна короткометражка. Яна вельмі файная. Страшненькая. Полетели. Уи! И что? И что далей? Морковка. Морквочка? Зато Морква. монетки. А на во что на морква? А куда далей? Куда ты? Ось сюди. Ну, продай пожалуйста, я ведаю. А я йду куди? Так а что далей? Ну, возьмите блок. Погляди. Погляди на гэтага нагастага. Кидай. О, файна. О, бачиш, якая ти. Я хочу еще. Яшчэ, ну давай яшчэ. Ага, мимо. Хотя б я прекрасная по воле. Гей, это моё. Твое? Блин. Жади. На. Полетели, ла-ла-ла-ла-ла-ла. И отпускай. Гей, куди? А я ведаю куди. Дай мне. Я Давай, буду, давай, я буду давай. пилить. Давай. А ты будешь там. Складывать гэта ўсё. Добра? Все, давай, туды. Складывать? Так Так. тут же 2 трэба. Да не, складывай. Хутка. Так тут два робота трэба. Як? Напіліла, подбягай. Симулятор не просто хутора. Стоп, я зразумела. Табе трэба кинуть гэта вось на гэтую, а потым... Я подержу. Ты, ну, пилуй. Ой, я придумала. Пилуй и не помирай. Гэта розныя рэчы. Я Что ты робишь? зразумела, колено пилю, то тады потым Я по возьму- гэтай штуке я просто еду и будем... Ты никуда не едешь. Я возьму кавалак и подержу. Ты прыйдешь и возьмешь от меня. Дякую. Поехали. Як ти? Не. Так поехали снова. Пилуй давай. Так я зразумела. Давай ловить его. Ну! Давай. Ты там стоять повинна. Ну, я тебе передам. Бери. Треба хотя б одну. Зайди. Во, бери. Ну все, нажись. Так би і одразу. Так я зрозуміла. Едем, а потом помираем. Ой. Ауч. Ах, это было вельми болюче. Ах ты ж. Не. На тебе. На тебе. Я зараз обосруся. Я зараз обосруся. Гей. Тримай себе в руках.
Так это не злобный смех. Тримай себе в руках. Давайте, да. Давайте, я все ведаю. О боже, каш. Кошмар. Давайте, ну. Добрый засум. Лети. Блин. Так, ты мне подаешь. Давай. Лови. Класс. Ну ты крутая. Ага. М, Это все мое. На тебе монеточки. Но. Пробач, дружинка, пробач. Эй, куди перед мені? Не, иди, Уступай коли ласка. мені колесочку. Та чому я нічого не можу собрати? Ну, Потому что я все собрал. так я пилю. Окей. Ну. І що ти? Що ти робиш? А что? Да я на ней еду. Теперь їди, ну. Иди пилуй. Давай поменяемся местами. Я хочу. Коли ласка. Эй. Давай. Угу. Пили. Просто вот так вот. Ти-ди-ди-ди-дин-дин-ди-ди-дин. Я не той ногой став. Мгм. Так, Йорзай, зараз я перейду. Давай, худший. Давай, переходь. И заберешь одну, давай. Опа. Это командная праца. Ось так. Командная праца і наші механоїди. Гэта Мех Warrior 12. Які там апошні, я не пам'ятаю. Тіха! Треба було дерево взяти. А! Ну, так треба було дерево взяти. Ні, Зрозуміло. А! Ось гэта по дорозі. Я А, зрозуміла. блін. Давай, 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 давай. Чекай, не такий хуткий. Слухай, я старий чоловік, що ти хочеш? І подставляй ногу. Ага. Є. Хер там. Окей, а я забилась. А, дерево. Боже. Ну давай, давай. Поехали. А ти підставляєш іншу ногу. Або ось так. Ти ось так, а я ось так. Зрозуміло? Боже. А! А я зробила шпагатик. Так, ну я А, я хотя б- зрозуміла, треба у різні сторони. День. І... Да блин! А! Да блин! It's too complicated. Я зрозуміла, у чим прикол.
Я все зробив правильно. Ты что, скинул? Я скину. А я не. Я скинула не туди, куди треба. І хто з нас старий чоловік? Ты. Ес, я скинула! Бэм! Бамц. Так, ты там, я тут. Гей, куди? Это моє місце. А, я зрозуміла. Давай, пили. Так. О. Так. Куди? Чекай, я спробую зрозуміти, чим я керую. Ага, гэтыми, а ти тими. І... А, Ні! куди? Да Ну давай! Забирай! Куди? Да Ти ж гэта не забираєш. моя вось! Две! Ти У тебе керуй. іншая! Що, зараз я знову виключу мікрофон і пойду откусувати голову. Ти керуєш тільки транспортером. Вось! Так. Ну ти! Зрозуміла! Зрозумяв. Я забула ще. Так, ти там. Ось так. Эх, Кольки! Божечки. Я кольки упала. Куди? Ну куди? Вось воно їде. Переключайся. І? Ёсть. Насть. Поехали! На попе пусть. Блин, богемочка. Кольки вытрамки не откусить голову, ты б ведала. Моя светлая. Поколь. Ты так само едешь. Алло, Я- давай, нажимай Я не на хочу с кнопку. тобой ехать еще. Гляди, я кажуся. Поехали. Я уже не хочу с тобой ехать. Ты меня к этому дренному Разочаровала. научишь. А куди? Я блокетненький. М. Все. Что побаловаться, то что нельзя. Давай. Чому? Ну, чому? Застыт. Ну, ти сама почала. Ну, вельми добре. І ми далі нікуди не пойдемо. Да давай уже, пошли. Ну, так. Чого ти ж тобі? Довчу нам, Боже. Ай! Ах, ти ж поганий хлопчик. Під сраку тобі. Ай, куди? Це моя кнопка. Ну все, ніякі тобі 15 рублів. Ей, які є ще 15? 20. А, ось, я й кажу, які є ще 15 рублів? Блін. Так, блін, що ми не зробили? А я не розумію. Я не скинула! Стоп! Тобі треба було зловити і скинути, зрозуміла? Забрать у тебе. І скинути эту штуку. Давай. Боже. Передавай!
Гальба мне! А. Гальба мне! Боже. Давай. Передавай. Передавай косяк. М. Я не потрапил. Фу, ну все. Передаю косяк. Блін, я знову не потрапив. Так тобі й треба. Злобний сміх отримався, добре. Куди? Поехали. Но! Ау, я может не. А ти не передала. Это ты не передал. Ну так, я не передала. И ты знал, Да ты не... блін! Да ты не потрапил. Да... Блін, а! Ау. Поехали. А що? Ну что тебе побеги? А! А може погуляємо один за одного? Замість одного. Один замість одного. Слушай! Ні. Блін. Нарешті. На таранах это роблю чи що? Ну боже. Ладно, давай поменяемся телами. Не, Ладно. без розницы, погнали. На. Да блін! Ну, дякую. А ти прям таки у бок. Малыч. Я на таранах это роблю. Ага. Давай. Нога. Нога. Ага. А я тобі дупу показую. Вось нарешті. Ну тебе. Да ну тебе. Тебе Я- треба було взяти, і мені передати. Я не чекав такого. А я чекала, тому що я бачила. Все, тепер чекаю. Бери! Ну! Тормоз! Я виновата, я даю. Тормозила! Давай, все. Потім я тебе назову тормозилой, коли ти не зловиш. По улицах ходил. А, я тормозила! Так тобі і треба. Ба-ба-ба-ба-ба. Шмяк. А усе на местах чи ні? Я просто не бачу ніяких більш надписів. Ты ж все бачишь. Да ні, більш нема. Бери! Да я не можу помахнутися. М. А, ну вибачся. Так, чекай, ты не бачиш чатик? Ні, бачу, просто там нема інших записів. Більше. Я тобі казав, не чапай нічого. Ой. У тебе обновление твое, браузер, да, подохне. Я ну на другим операционном столе. Чекай. Ой, Заїзд. живий ефір йде. Я розумію, чекай. Ну что, обновляется? Так, все, йде. Ну, не чапай, коли ласка. Давай.
Ох, Зараз буде є. зараз буде приз на самого великого тормозіллу. Не, приз тому, хто не тормозила. Єсть. Так, все. Хапай. О, єс. А я не тормозила. Класс. А я одразу нажала на кнопку. А я одразу на капу натиснув. А, кінзадза повне. Є! Я ще один! Ура! Давай ще одно і походим. Давай ще. Ну слухай, полова 10 вже. Да не, ну давай, коленошечка. Тоді давай перепиночок. Давай. Ладно. Перепиночок, сябри. Давай это. О, Blue Rapids. Це наступне. Так. Все, давай перепринок. Пригоже. Пригоже. Так. Зробимо гарбатки. Там доїдемо піцу.
Ну что, протягнем? Ага. Нека двери. Нека двери. Нека Что? двери. Что дверь? Закрыть. Что? Где дверь? Так, ну что тут у нас? И куда ты заплыла? І куди нам треба? Нам треба проважати ніякого чудика, у якого зламане Возігатевич. Ну, штуку. Ні, його тут нема. Ось до готової штуки треба було його довести. Ну так пошли довезем. Правда, його треба знайти. Ну так а куда ты съехала от маршрутки? І він спалив ніяк. Ой. Ось він. Возігатович треба. Туди та до ворот. Оттуль ми прийшли. Куди? Мені ще бисті його треба. А, ну так. Треба на віроуц його. Альбо. Ну так давай. Давай. Ось на віроуц його. Треба його дотолкати до воротів. Допхать, добре, допхнем. Давай. Тут, да куди ти? Чорт тебе побери? А, ні, треба було туди так. Єс. А зараз збираємо монетки. Так збирай, куди ти? Ко! Ну так а куди ти? Та ти куди? Так, все скончилося. Монетка. Ну, давай, тягни меня. Я все равно тебя тягнула. Покуль ты был 10. Туды! Давай, Давай, до зорочки. Так, а зараз... Уй! Стоп. А, нам треба в водоспад. Нам не треба водоспад. Не туди! Ну, Паула. А куди на мне? А, Вверх! стоп! Куди? Ось на ХТ камянюки. Віровками. За ими. Вось. Ну так и что? И будем болтаться? Ну а що яшчэ нам робити? За каменюками проходь. А може заводь гэтым вось водоспадом вялікім? Да, так вось поверху давай проходь. Ну? Ай! Дык нельга ж. Можно! А, туди нам треба. І давай. Боже. Бульк. До речі, саме часте слово, яке я кажу, коли гуляю з Неки, це слово Боже. Є ще одного треба довести. Чапляй. За віровку і так. Віровкой. Пяровкой. Ну да. Пердовкой. Да Веди. хватит уже. Веди. Ой, да куди?
Вось, гэтай вяроўкай, якая нас шчапляе. Якая розніца, вядзі яго. А ты мне дапамагай, я тебе увесь Я цябе трымаю. Усё як у жыцці. Давай, давай. Трэба гэта ўсё абысці. Куды? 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 Трымай яго, ну! Ну, я хаця б Блін, ну момент. чаму я павінен гэта ўсё рабіць заўсёды? Ён там застаўся. Осторожно. Дверь зачиняется. Наступная станция Малиновка. Наступная станція дарослае жыццё. Всё. Трымайся. 18 гадоў, валіза ў рукі і да ён там пабачэння. застаўся. Ён там застаўся, там. Дык ідзі забірай яго, ну. Поехали. Давай вяроўкай. Не трэба вяроўкай, просто пхні яго. Абыдзі яго з другого боку. Давай. З другого боку. Як? Ён У мяне павінен... іншы план. А, вельмі добра. Твой план прывёў аднойчы ўжо да поспеху. Вось гэтай вось вяроўачка, яго і... Куды ты... І яго пхаць туды, куды яму трэба. Добра. Нека, спыні Ну рухі. што? Тлумачу табе простыя законы імпульса. Ты пхаеш з аднаго боку, яно пхнецца ў другі. Я разумею, ты яшчэ не ведаеш гэтага. Злева, вышэй, налево. Не пра... Туды. Там мы праходзілі і туды ж мы... Я разумею, табе трэба прапіхнуць яго. Ну не так. Уніз. Адлезь. І трымай яго, каб ён не зваліўся. Ну. Куды? Зато мы зваліліся. Ты павінна быць з аднаго боку. Я з другога. Каб ён не зваліўся. Не лезь. Куды ты папёрлася? Нам туды трэба. Ён выпадзе ў вадаспад. Ён проста выпадзе ў вадаспад. Ну. Ты павінна яго трымаць з аднаго боку. Не пачнецца новая гульня, пакуль мы не памром. Да ты! Да пачнецца! Ён уже памёр. Не лезь! Не лезьце, так не лезьце, добра. Ты знізу. Трымай яго. Ты сам сказаў не лезьце. Значит, я не лезь. Ты зноў выбілася не з таго боку. Ён зваліцца. Ну зваліўся, да куды? А ён там будзе! Не будзе яго. Будзе! І так, я зверху, ты знізу. Куды ты? Да што мне яшчэ рабіць? Ну і зваліцца, ну далей што? Ён будзе там усё роўна адрадзіцца, як мы. Добра, я все сам адзін зраблю. Стоп, мне значыць цябе падпіхваць? Яго трымаць. Назад! Што ты робіш? Да ну я не разумею, як ты гэта уяўляеш. І нам не трэба падаць, яно ўсё роўна там адрадзіцца.
Ну, хаця гэта случае. Аліс, гэта не я уяўляю, гэта законы фізікі уяўляюць. Ну, Ай, да я не ведаю, як гэта зрабіць. і так, ідзі сюды. Я нагамі. знизу, а Но- нас трымае вяроўка. И я тебе попихну. А, стоп, мне Ідь. тебе и пихать, а ты будешь пихать его? Зразумела. Я Я Пихаю. зразумела, як гэта трэба. Давай, да. трымай яго. Імпульс, імпульс. Уніз. Трымайся. Уверх! Но. Що ти розумієш? Ну що ти Туды. туди? У пруди? Пожалуди. Нарешті. Все, тримай. Все просто. Най, Гляди, я лунаю. ти лунатик. А, я ж памятаю это. Ай, чорт. А, наша улюбленная. Давай. Но! Да я випадково. Давай! Ти мене почекала? Що, зараз. І... Да. Раз, два, три. Ах. Да ти! Пробач. Ну, за то, что ты меня не послухал, на. Я тебе подножку дала. Не. Ну, видатная ідея. Ладно, що. Я ну. Давай. Тихо. Вибач. Тихо! Не рухайся. Ага, і давай. Но! Но! Да ну тебе! Проваливайся! Я сказала, проваливайся. Провалился, давай. Просто провалися. Давай. Просто провалися! Ступай. Наступи на гэта! На халеры ты гэта робіш? Каб з тобой гэта разом зрабіць, а ты... Якая розніца? Тая, таму што гэта паміж любоўю сваёй сям'і. І просто працай. Не рухайся. Ай, ё-моё. О, дарэчы, Джока, я тебе не заўважыла. Проскочило слово «ня блин». Давай. Да ты будешь ступать ці не? На свой колер ступай. А ты на свой. Поставляем дубку и кажем ура. Давай. Не рухайся. Выбач. Но!
Та ти... О, гэта прыгожа. Бэм! О, я катаюся. Эй. На халер тобі кактус. А што? А з-пад яго ідуць монеткі. Боже. Я одразу скочив. Іспит. Давай. Вибач. Боже. Все. Давай. Такие подставляем ножки и потом випадково пердим. Все, Ник, давай скотчем на гэтым. Не-а. Давай. Не. 10 гадзін. Ну не. Заканчивай. Не-а. Не. Апошні забег. Это самый апошні. Я бачу, якое у тебе жаданне далі забіг. Ну давай, гэта будзе апошні забег і все, і пойдем уже. Давай. Ай! Я выпадково, я не хотела. Я просто, я не ведаю, як я провалилась. Я не специально, вибач. Ай! О! Я випадково, вибач. Я не балуюсь, я кажу тобі правду. Так. Давай. Чекаємо. И мы наступим и... Давай. Чекаємо. Так бы и одразу. О, я тебя, мать, что ты поцеловала. Гляди. Ла-ла. Жартую, жартую. Олег, это и правда было подобное на то, что мы, типу, обнимались. Уи. Что, в чем проблема? Иди, я тебя обниму. Могу на водбучку дать, коли хочешь. Не, роботами. Прям-таки роботами, давай. Пошли уже. Роботами. Ой. Погнали! Поехали. Уи. Да ну. Тому що разом треба йти. Ай. Я выпадково. А я заодно буду сбегать монетки. Хотя не, мама не так. Вы знал. Зналки встали. Все, испытание завершено. Так, там тупик. Там тупик. Давай, Якуты, раз. Давай. Я тут спереду, а ты пихаешь его. Так адыйди ніжэй. Я тяну тебе, а ты пихаешь Адыйди его. ніжэй, ты його губляєш. И давай. Чакай. Поехали, худшай. А, да ну куды?
Ну что ты наробил? Гэта твоя была работа. Не пускать яго ўніз. И давай. Хутка, хутка. Куды? А зараз. Давай. Ну, як тобі? Моя праця. Видатна? А зараз його треба допіхати тут. Нормуль. За монетками. Поехали. Куди ти? Сюди. Монетка. Гей, куди? Забыли ще. Ну, давай. Раз, два и... Хутчэй. Так, я зразумела, у чым намёк гэта зрабіць. Чакай, чакай, нам трэба яго пачакаць. Ён зараз провалится и з'явится тут. Ну, а я что казала? Так, я... Далей, куды? иди, трымай. Мне трэба далей, ну куды? Так иди далей. Да ну... Давай сюда, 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 сюда. Зараз потрапит. Да блин, ён не проедзе, ты надто далеко пролезла. Давай, давай, ну, черт тебе грец. Давай. Я снизу, Да ты куды? сверху. Я снизу, ты сверху. Я не хочу так. Ты тогда перший заробишь этой монет. Вядзева, мне ўсё Так роўна. ты больше это зусім складана. Быть першим. Я забираю его. Дякую. Угу. Давай. Ну. Не, я перший. Я тут. Окей. Мне лепш даецца тое. Забирай. Хутенько и вельми осторожно. Забираем его. И валим. Давай, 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 давай. Yes! Да. Шашарыша! Ну давай спочатку зберем монетки, потому что за ним. Так, все, а зараз провалимося вось туди. Раз. Не, куды? Далей. Гей, куди? Яго Гульня не треба. скончана, куды ты лезеш? Туди, яго треба. Гэта просто дадатковае мерапрыемства. Далей ідзем. Да мне патрэбна гэта. Вельмі добра, будзеш гуляць адна, пройдзеш. Ну, калі ласка, ну давай. Я хочу яго правесці, а там будзе мост, які зачынены будзе. Паглядзім. Я табе што казала? Ён зачынены і праз яго нельга прайсці. Вельмі добра, значыць, яго трэба абавязкова правесці. Ну, таму што ў яго зламаўся карабель. Сюды. Да чорт вас побег достали. Пипед.
Зверху, ну. Да я там. Я тут! Та куди? Я тут! Я проважаю його так, щоб він не звалився, а Я ти бачу, у тебе трималася вже ночь. Все, давай. Ти перший, я другий. Добре? Тут нема ні перших, ні других. Ой, да ти, блін, проважаєш його, а я роблю так, щоб ви не спали. І щоб я у охрані не спала. Ти тримаєш його знизу. Ну. Ай-яй-яй. Важливо. Уважи. Увага. І Ну, хто звалився? я. Зараз прийти. Давай. Я сюди, а ти бери його. Угу. Так збоку, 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 збоку. Приїжджаємо збоку. Ідемо. Ось це. Увага! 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 Давай, давай. Уверх, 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 уверх! Уверх! Божечки, ну... Выруливай! Куди? Ну! Выруливай! Ну выруливай! Ну так я вируливаю. Молодчиночка моя! Выруливай. А зараз можна підправити екран. Не! Уважливо! До меня, А, ну он так, как я не звалится, до спал. меня, до меня, до меня. Нарешті. Молодчинка моя! Хутко ми дойдемо до маяка. Фух, як добре, що тут нема піраньїв. Ага. Достатково тільки таточку послухатися і перестати раусти. Тут якби це був басейн. Зараз приготуйся до екстриму. А! Бим. Худшей. Да ні, не треба. Худшей. Монетки не треба. Да худшей таймер. Нарешті суша. Нарешті. Нарешті Нарешті суші. можна кататися. Нарешті можна нормально покататися. Ах. Ні-ні. Поехали. Іга. Гляди, я лунаю. Я просто поднимаю ногу и лунаю. И я одразу на кнопку. Не. Ну все, опошнее. Это было, до речі, опошнее. Ну хотя... Не, чекай. На сьогодні апошній маяк ми запалили. Коли хочеш ще погуляти, потім погуляємо, ніж інше. Мы вельми классно сегодня погуляли. До речі, 62... мы 62 рази померли. Прикинь. Це вельми добрий показник. Ладно, давай еще. Не, Ладно. давай заканчивать. Ну, всім покуль, дякую за прогляд. Подписывайтесь и ставьте лайки. Мы вельми рады, что вы завітали на наш стрим. Правда, я не бачу Тіма, так він ще пише. Ніхто не бачить, хто у нас є на стрімі. Розвітуйся йти. Покуль усім, ми вельми будем сумувати за вами, але завтра ми з молотком будем стримить, а ще з моїм таточком. Тому приходи ще і на стрим молоточка. До речі, так. Завтра ми протягнемо гномов каля 8 вечора, і у нас буде спеціальний гость. Молоточек! Ну, докладно на нашем канале.
Я якраз пагляджу гэты стрым. І яшчэ пастаўце гэты стрым на максімальнае, ну каб яно было вельмі хуткае, як у мінулым стрыме, там дзе я такая Боже, на якая? Карацей, усім пакуль. Завтра сустрэнемся. Ты столькі словаў сказала, нічога не зразумела. Карацей, заўтра на нашым канале у нас каля 8 па беларускім часе будзе гульня у Deep Rock Galactic са спецыяльным госцем Малаточкам. Сёння мы хутчэй за ўсё не зробім больш стрымаў, але я пагавару з ім, і можа мы сходзім у Survivor. Трошечки. Всё, всім добраноч.